Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про те, як в Росії ставляться до контрнаступу, як реагують на наші успіхи, говоримо з правозахисником та експертом кремлології Павлом Лисянським. Пане Павле, щодо ситуації так на півночі, сході, щодо Харківщини, ми проводимо успішний стрімкий контрнаступ, а Кремль на це ніяк не реагує. Минає декілька днів, і нарешті вони спромоглись на версію, зараз зацитую, «операція зі згорнення і перекидування військ». Ці декілька днів мовчанки Москві було потрібно, щоб придумати цю абсолютно безглузду версію? Дивіться, вони не можуть визнати поразку, тому що для своєї внутрішньої аудиторії в Кремлі, в Росії, Кремль тоді програє, а це буде равносильно тому, що в Російській Федерації почнуться незворотні процеси по насильницькій зміні влади. Вже ми бачимо активність там Кадирова, Медведєва, групи впливу, яка радикально настроєна для того, щоб змінити владу і бути більш рішучим, скажімо так, в військовій агресії проти України, але це тільки повод для того, щоб змінити владу. Тобто на сьогоднішній день, за півроку військової агресії Росії проти України, Путін втратив таку внутрішню політичну силу, монополію на владу. І зараз ми бачимо, як його авторитет стрімко падає, що призведе до незворотніх процесів щодо війни еліт за владу в Російській Федерації. А чи є вже рейтинги, наскільки так позиції Путіна впали? Дивіться, індикатори це не рейтинг політичних, політичний рейтинг Путіна. Індикатори це якраз заяви щодо того, тобто вольності груп впливу. Наприклад, Кадиров сказав, що він приїде до Кремля особисто говорити, як буде йти війна. Да? Ми не могли б цього уявити, наприклад, ще півроку тому. Тому що, дивіться, хто такий Кадиров для Кремля? Тобто це ж фактично людина, це ставленик Путіна, розуміємо. Тому що фактично всі ці роки Чечня рекетувала Кремль, щоб її впадали дотації для того, щоб в цьому регіоні був спокій. Тому Кремль і закривав глаза на численні порушення прав людини, злочини, які коїв Кадиров на цій території. Потім, дивіться, інше питання. Депутати муніципалітетів вже кажуть Путіну, щоб він йшов. Тобто навіть після отруєння Навального такого не було. Розумієте? І це ж не просто так. Тобто там звичайних людей навіть в муніципалітетах Російської Федерації, їх не так багато, там може один чи два. Тобто це вже йдуть нападки на Путіна з боку його, з боку груп впливу, які оточують. Так? Тобто оточення. В оточенні почалося таке брожіння. І воно направлене на насильницьку зміну влади. Тобто всі розуміють прекрасно, що Путіну залишилось недовго і використовують успіхи Збройних сил України на щодо звільнення певних територій, так, деокупації, як програш Путіна і те, що йому пора йти у відставку. Давайте спершу до цих депутатів перейдемо, потім до Кадирова. Так? Це ж лише близько двох десятків муніципальних депутатів Петербурга та Москви. Чи це є якась... чи це серйозно, чи це такі якісь, умовно кажучи, речі, що їм дадуть наступного дня по голові і про цю ситуацію забудуть? Дивіться, по-перше, це про те вже заяви цих муніципальних депутатів після того, як були вже затримані чисельні опозиціонери. Тобто, ми розуміємо, тобто вони знали, на що йдуть, це перше. По-друге, що таке муніципальні депутати, наприклад, Петербурга чи Москви? Москва – це 14 мільйонів мешканців, а Санкт-Петербург менше, звичайно, але це ж це один з політичних центрів Російської Федерації. Він, напевно, йде за другим рівнем після Москви.
І це батьківщина Путіна. І ми повинні це враховувати. І я вам ще раз кажу, що у мене є інформація, це не просто так. Це певні еліти вже почали мобілізувати своїх підконтрольних муніципальних політиків. І це перші ластівки. Тобто по Путіну показали, що сьогодні це муніципальні депутати, завтра це можуть бути регіональні парламенти, а потім вже і в Держдумі можуть щось таке проштовхнути, ну скажімо, через партію «Нові люди». Да, яка в них пройшла минулого річ. Тому це дуже серйозно, і це певний індикатор послаблення Путіна всередині російських. Щодо Кадирова, він так висловився доволі гостро щодо Міноборони. Чи Путін його змінить замість Шойгу? Я не впевнений щодо того, щоб поставити Кадирова міністром оборони, але Кадиров вже давно заявляв амбіції переходу з регіонального на федеральний рівень. Тобто, голова Чечні – це фактично регіональний рівень. Він вже давно заявляв для того, щоб піти на федеральний рівень. Плюс не потрібно забувати, ви знаєте, мені казали джерела інформації у Російській Федерації, що 2014 рік, ось ця руська весна, да, яка відбулася, і Україна втратила частину території, мається на увазі, вони були окуповані, так? А що це проштовхував Кадиров в союзі з Сурковим. Потрібно ж пам'ятати, що Сурков на половину чеченець. І саме через нього Сурков, через Кадирова лобіював багато речей. І тобто, вони використовували те, що Кадиров мав вільний вход до Путіна, і через Кадирова проштовхувало багато речей. Тому, те, що ось малюють з Кадирова такого, не дуже освічену людину, да, це помилково. Тобто, це він доволі такий вже, досвідчений в політичних інтригах Кремля, і в нього є такі амбіції. Ви знаєте, ще в 2012-2013 роках спецназ Кадирова займався рекетом в Москві. І багато московських еліт тоді скаржилися Путіну на Кадирова, але і тоді він встояв. Тобто в нього є вплив, в нього є люди, і його навіть деякі заточення Путіна побоюються. Але Кадирова теж можуть використати для того, щоб оказати вплив на Путіна. Тому що якщо Путіна залишити один на один з Кадировим, то він повинен буде звернутися, до Патрушева, щоб той його захистив. Розумієте? Угу. Тому питання в тому, що це просто така багатогранна гра для того, щоб просто впливати на Путіна. Я вважаю, що Кадировим так само маніпулюють. Кадиров заявив також, що він звільнить? Він назад деокупує міста на Харківщині. Також він заявив, що вже чеченці, спецназ оцей іде так з наступальною операцією на Харківщині. Чи ми можемо чекати контрнаступу росіян? Можемо чекати, і скоріше за все це буде в інформаційному просторі. І один публічник Кадирова вже прибув на сьогоднішній час на Донбас. Це Делімханов, депутат Думи Російської Федерації, член партії «Єдина Росія», тобто він вже прибув, і вже вони в інформаційному просторі починають розписувати, що вони збираються йти наступом по всій лінії фронту. Але питання в тому, що Російська Федерація може тільки обстрілювати Україну, як вона це зробила вчора, а щодо контрнаступу з боку Російської Федерації наразі, да, вона просто буде палити своїх людей, тому що наша оборона, вона потужна по всій лінії фронту, і це довело півроку війни. Тому що збиралися вони захопити скоріше і швидше, але в них нічого не вийшло. Володимир Зеленський сказав, що поки не буде домовлятися з Путіним, тому що нема про що домовлятися. А чи були такі знаки, що, в принципі, Росія хотіла би сідати зараз за стіл переговорів? Сьогодні день ми розуміємо, що Росія хоче заморозити цей конфлікт, потім стати 3,
І це потім просто буде заморожений конфлікт, і він поновиться потім, коли Росія знов набере силу, там знайде якісь партнерів з інших країн і поновиться фінансово, да, набере новий людський ресурс. Вже психологічний стан військ буде поновлений, і вони підуть з новою силою на Україну. Тому, звісно, зараз ні про які перемовини йтися не може. Що відбувається з Дмитром Медведєвим? Бо він отак з його заявами схожий на мужика, який десь набухався і встав і почав щось говорити. От його чергова заява, процитую: «Нинішні ультиматуми – дитяча розминка перед ультиматумами майбутнього». Що з Медведєвим коїться? Медведєв хоче стати приємником, і в принципі йому це все вдається. Тому що, ну, дивіться, із його починали малювати такого блазня, але на сьогоднішній день він, поновився в очах Путіна на кшталт того, що в принципі та людей не так багато, хто готовий такі речі висвітлювати. Патрушев дуже делікатний, наприклад, Козак або Нарышкін, вони теж дуже обережні. А Медведєв зайняв таку нішу такого руського Кадирова, да, радикально. Не факт те, що він буде приємником Путіна, але він за це бореться. Тобто, якщо брати досвід Радянського Союзу, то ми ж пам'ятаємо, там спочатку влада була у Берії, а переграв його Хрущов. Тому ось таким чином і Медведєв веде свою боротьбу за владу. Чи відмовилися в Росії, принаймні поки що, так, від псевдореферендумів на терористичних республіках ДНР і ЛНР, а також на Запоріжжі та в Херсонській області? А поки що я такого не бачу. Вони дійсно перенесли референдуми. Агітаційні кампанії йдуть, повільніше йдуть на окуповані частини Запорізької та Херсонській областях. А ось на території Луганської та Донецької областях вони йдуть повним ходом агітаційної кампанії, але їх не підтримують місцеві. Не підтримують, тому що на сьогоднішній день примусова мобілізація у багатьох сімей забрала чоловіків, синів, їх вже нема в живих. Вони клянуть Російську Федерацію, і відповідно стан, побутовий стан людей на тимчасово окупованих територіях дуже поганий. Немає води. Овочі дорожчі в 3-4 рази, ніж в Україні, хоча це сезонні овочі, так? Тобто росіяни заробляють на людях. Немає робочих місць, немає де заробляти, теж стоїть. І в них дуже серйозний провал в цьому році на вступну кампанію. Молодь не вступає до вишів так званої ЛНР та ДНР і намагається батьки їх вивезти як мінімум до Російської Федерації. Російська Федерація, Казахстан, отуди. Також виїжджаєте на космодромі території України. А якби так сталося, що наш контрнаступ зараз, я абсолютно умовно кажу, так, охопив Луганщину та Донеччину, чи були би там задоволені люди? Щоб ці території були звільнені. Там багато українців, які чекають. Чекають Україну. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Павле. Дякую. Про реакцію Кремля щодо українського вдалого контрнаступу говорили з Павлом Лисянським. Це є правозахисник та експерт з кремлології. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.